Державне бюро розслідувань розпочало розслідування щодо ймовірної причетності патрульних поліцейських до вбивства чоловіка у Ковалі. Таку інформацію нашим журналістам підтвердили у Державному бюро розслідувань. Зрештою, у самому управлінні патрульної поліції в Волині причетність їхніх працівників до згаданого інциденту ніяк не коментують. Тим часом ми маємо інформацію, що поліцейських, замішаних в інциденті, поки що відсторонили від виконання обов'язків. Минулої п'ятниці, 12 березня, до нашої редакції надійшла інформація про те, що близько 2 тижнів тому у Ковалі патрульні поліцейські при затриманні забили чоловіка до смерті, а потім викинули тіло на узбіччя дороги. Оскільки ситуація надзвичайна, ми одразу ж звернулися за офіційними коментарями в управління патрульної поліції. Там пообіцяли з'ясувати інформацію і надати коментарі. Однак після цього ні прес-служба, ні начальник патрульної поліції в області від журналістів слухавки не брав. Добитися коментаря вдалося лише сьогодні, в понеділок. ГУНП надали інформацію про те, що патрульні поліцейські ніякого відношення до події не мають. В рамках того кримінального провадження, яке розслідують слідчі головного управління. Однак у територіальному управлінні Державного бюро розслідувань нам повідомили протилежне. Там за фактом ймовірної причетності волинських патрульних до вбивства людини у Ковалі відкрили кримінал. За даним фактом зареєстроване кримінальне провадження в нашому органі. Та, звісно, це досудове розслідування. У нас є провадження в нашому органі. Тобто за справу взялося ДБР для розслідування дій патрульних поліцейських. Чи дійсно мала місце така подія, детальніше з'ясує слідство. Наразі ми намагаємося зв'язатися з свідками і родичами вбитого. До слова, якщо вам відома будь-яка інформація щодо цього інциденту, ви можете звернутися до нашої редакції анонімно та надати інформацію. Владислав Корнельок для новин на часі.